Зелені свята у народі або трійця по церковному. Кожен рік на початку або в середині червня в Україні відзначається православне свято та вшановують Пресвяту Трійцю – Отця, Сина і Святого Духа. Дата пов'язана з Великоднем та припадає на 50-й день після свята Світлого Христового Воскресіння. Тому цей день має ще одну назву – П'ятидесятниця. Крім того, Трійця є не тільки церковним святом. Оскільки вона припадає на неділю, українці мають додатковий вихідний в понеділок. Вважається, що на зелені свята відроджується усе живе. Тому віряни прикрашають свої домівки зеленими гілками дерев та запашними травами. Мають тематичне оздоблення і церковні храми. На підлогу кладуть запашну, свіжоскошену траву та квіти. До свята готуються заздалегідь, прибирають та куховарять, а саму трійцю прийнято проводити у колі сім'ї. Господині готують різні страви та пригощають ними близьких. Їсти в цей день можна що завгодно, а найголовніше – частування зелених свят – каравай. У народі було сприятливо свататися у П'ятидесятницю. Вважається, якщо зробити це на зелені свята та одружитися на покров, сімейне життя буде довгим і щасливим. Не рекомендують на трійцю ходити на кладовище.